Христина Соловій, доброго ранку. Доброго ранку. Я хочу сказати, нарешті прийшла. Де ти Раз була? на рік я стабільно до вас приходжу. Ні, ну раз на рік, що так мало? Що за творча пауза? Чого так довго тебе не було? Творча пауза, тому що був такий період, що в мене було дуже багато скандалів, і я подумала, де серед цього музика моя. А. І було багато концертів, турів, і ці скандали, я не ініціювала, просто... Ну так, це ж не ти, я нецензурну лексику вживала там Вирішила зі собі, сцени. Христина, треба тобі трошки на перепочинок, і я не шкодую про це, тому що в таких паузах народжуються завжди нові ідеї, нові рефлексії з'являються, і пісня ця тому живий доказ. Ти цілуєш мене.